У нас переважна кількість вступників вступають на бюджет. Саме на цьому факультеті дуже добре поєднується програмування і робота з фізичними приладами, які можуть контролювати навіть людське тіло. Розробка нашого факультету – структуроскоп. Їм забезпечували залізниці. Є випускники, які працюють у Google. На стажуванні студенти отримують вже 30-40 тисяч. Як здобути вищу освіту безкоштовно? Я знайшла факультет, де майже всі місця для вступу на перший курс бюджетні. Сьогодні випуск про приладобудівний факультет. Моя співрозмовниця – студентка третього курсу ПБФ Іванна Довбиш. Привіт! Привіт! Хочу почати з важливого, передусім для вступників. Я, коли готувалася до нашої розмови, дізналася, що у вас практично всі місця на ПБФ йдуть під бюджет. Да, це правда. У нас переважна кількість вступників вступають на бюджет. Це можливо на нашому факультеті, і зумовлено це тим, що в нас інженерна спеціальність, а інженери потрібні зараз нашій країні. Це точно. А от ти коли вступала, між чим обирала? Чому вибрала КПІ і саме ПБФ? Ну, в КПІ я хотіла вступити, зокрема, через те, що це один з найкращих вузів в Україні, технічних. Обрала саме ПБФ через те, що я хотіла працювати не тільки з якимись комп'ютерними технологіями, а також створювати щось фізичне. І саме на цьому факультеті дуже добре поєднується програмування і робота з фізичними приладами, роботами, взагалі фізичними системами. Цікаво. Розкажи, чи складно було тобі вступити? Конкурс великий був? Ні, вступити було не складно. Я мала досить великі бали ЗНО, тому для мене це не було проблемою. У 2021 році, коли я вступала, бал тих, хто вступив на бюджет, був 170 балів найнижчий. А в 2023 році він знизився на мою спеціальність, це було 149,6 бала, а на спеціальність інформаційно-вимірювальні технології – 141 бал. Угу. А скільки людей на одне бюджетне місце припадає? Ну, в принципі, хто хоче, в принципі, всі проходять, всі вступають, немає дуже великого конкурсу. Це чудово. На якій спеціальності ти навчаєшся? Я навчаюся на спеціальності 151, зараз це спеціальність 174, автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Розкажи про неї детальніше, ким ти можеш стати? Насправді, дуже великий вибір з того, ким я можу стати. Часто до нас навіть йдуть діти, які хочуть стати програмістами в майбутньому. Я хочу бути інженером з робототехніки, і, в принципі, ті знання, які мені потрібні для майбутньої професії, мене повністю факультет забезпечує, ми вивчаємо робототехніку, вивчаємо те, що мені потрібно. Ми можемо обрати свій напрямок через вибіркові дисципліни. У нас їх дуже велика кількість, і вони дійсно з різних напрямків. Тобто кожен може обрати, що йому цікаво і чим він хоче надалі займатися. А в тебе який напрямок? Саме робототехніка. І тому в мене всі дисципліни пов'язані з робототехнікою. До речі, в нас на факультеті є навіть сертифікована програма робототехніка. Що означає сертифікована програма? Ви можете обрати сертифіковану програму, і усі вибіркові дисципліни будуть між собою пов'язані і стосуватися саме тематики вашої сертифікованої програми, що дуже зручно і надалі дає певні переваги. Ну, наприклад, у вас в дипломі буде написано, що ви не лише закінчили факультет приладобудівний, а також сертифіковану програму. В мене це буде робототехніка. Ого, класно! І це всі можуть отримати таку можливість, в принципі? Так, буквально всі. Ой, всі чудово. Студенти нашого факультету. Чудово. А математики у вас багато? Так, бажано знати математику і фізику. Але, в принципі, у нас викладачі готові пояснювати. Тобто, навіть якщо вам дуже складно, я думаю, якщо докладати зусиль, все вийде. Це точно. Розкажи, а чи намагається ваш факультет позмагатися з розробками, наприклад, зі студентами інших ЗВО? Намагається. Одним із прикладів це є Сікорський челендж. У 2018 році розробка нашого факультету, наших студентів та викладачів зайняла перше місце. Ого, клас! Так, вони виготовили структуроскоп. Що це таке? Це прилад, завдяки якому можна заглянути всередину якоїсь речовини, виявити певні недоліки, пошкодження. Знову ж таки, один із методів нерівнівного контролю. Ага, клас. І що далі з цим винаходом сталося? Я знаю, що їм зацікавилися партнери у Франції та у Німеччині. Ось, і їм забезпечували певні залізниці, також хотіли впровадити літакобудування. Тобто він знайшов своє призначення. Круто. А я ще знаю, що у вас має бути якийсь хакатон.
Так, у нас планується хакатон з робототехніки, саме в нашій новій лабораторії з робототехніки. Сутність хакатону буде полягати в тому, що студенти матимуть знайти найкращий вихід з лабіринту, а саме роботизована машинка повинна буде знайти найоптимальніший вихід і переможе той, хто найшвидше виконає це завдання. Це супер цікаво. Де ви представляєте свою розробку, щоб це було не просто на науковому рівні, а також отримало якесь практичне застосування? Наші студенти беруть участь у міжнародних конференціях, беруть участь у хакатонах різноманітних, також у Малій академії наук. Ми працюємо не тільки на нашому факультеті і на нашій кафедрі, а й намагаємося виїжджати кудись за межі і розширювати наші можливості. Класно. Яке у вас технічне оснащення на факультеті? До чого ви маєте доступ, щоб практикуватися? У нас є лабораторії різного спрямування. Нещодавно ми відкрили лабораторію з робототехніки. Також в мене на кафедрі є лабораторія, яку допомогла оснастити компанія Melexis. Тому ми, в принципі, маємо доступ до якоїсь нової техніки і можемо з нею працювати, практикуватися. Круто. Melexis, я знаю, що це такий вагомий партнер не тільки в ПБФ, а ще й самого КПІ. Так, да, і насправді деякі студенти навіть працевлаштовуються там, і досить хороші відгуки від цього. А які ще партнери допомагають ПБФ? Наприклад, у нас є сертифікована програма з ПрогресТех Україна. Там викладають не тільки наші викладачі, а також робітники ПрогресТеху. В чому особливість цієї сертифікованої програми? Готують працівників саме для потреб ПрогресТех Україна та до їх вимог. Тобто давайте детальніше, що ці партнерства дають конкретно студентам? В першу чергу це працевлаштування. Тобто ми можемо піти працювати в будь-яку з цих компаній, вони нас розглядають і вони надають перевагу випускників нашого університету і нашого факультету, зокрема. Ого. А я ще також знаю, що ПБФ співпрацює з НАТО. Як на мене, це трошки мілітарний напрямок. Розкажи детальніше, як таке трапилось? У нас така спеціальність, що ми можемо працювати в оборонному комплексі не тільки НАТО, але й Укроборонпром. У нас працюють там наші випускники, ми цим дуже сильно пишаємося. З НАТО зараз співпрацює один з наших викладачів. Я ще щось таке чула, що у вас виготовляють прилади, які можуть контролювати навіть людське тіло. Це що таке? Трошки поясню, чому так. Одна з наших спеціалізацій – це нерейнівний контроль. Нерейнівний контроль – це коли ми можемо заглянути всередину об'єкта, не руйнуючи його. А в першу чергу це людське тіло. Тобто це різні прилади, що дозволяють досліджувати, виявляти певні хвороби всередині людського тіла. Це щось на кшталт рентгену чи як? Ну, щось на кшталт, так. Я зрозуміла. А зараз у нас бліц. Короткі запитання, на які тобі потрібно відповідати швидко, не задумуючись. Готова? Давай. Data Science чи Engineering? Engineering. Очні пари чи онлайн? Очні. Улюблений предмет? Робототехніка. Чому? Тому що ми вивчаємо не тільки теорію, а й більше практики. І саме бачимо, як це реалізовується в житті. Майбутнє за людьми чи роботами? За людьми. Що останнє брала в бібліотеці КПІ? Книгу про авіабудування. Чи корисний куратор? Дуже корисний. Куратор-студент чи куратор-викладач? Куратор-викладач. Навчальні платформи Сікорський чи Moodle? Що зручніше? Сікорський. Які мови програмування вивчаєте на ПБФ? Сі, Java, Python? Сі і Java, і Python. Чи критично не вистачає офлайн-лабораторних? Ні, достатньо. Три характеристики класного викладача? Відкритість до студентів, кваліфікація достатня, знання і... Напевно, готовність йти на поступки. Чи вчишся ночами? Так. Ти про свою спеціальність вже говорила. Розкажи більше про ПБФ. На кого вчать у вас на факультеті? В нас є дві спеціальності. Моя – це автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. І друга спеціальність – це інформаційно-вимірювальна техніка. Моя спеціальність – це більше про виробництво приладів. І в нас є безліч кафедр, а саме це кафедра навігаційних та оптичних систем, кафедра виробництва приладів, інформаційно-вимірювальної техніки, ну і моя кафедра, про яку я вже розповідала. Особливість нашого факультету в тому, що різні кафедри вивчають реально різні теми і різні напрямки. І це дуже класно, тому що кожен студент може обрати свій напрямок, який йому цікавий. Також у нас є інформаційно-вимірювальна техніка. Що вивчають там? Це про певні вимірювання і тестування приладів.
Тому що дуже важливо перед випуском прилада, перед його запровадженням в життя, його перевірити, наскільки він дає точну інформацію. І саме спеціальність інформаційно-вимірювальна техніка цьому навчає, як це правильно робити, як зробити прилад якомога якіснішим. От на ІХФ також є 174 спеціальність. В чому полягає відмінність? Відмінність полягає в освітніх програмах. У нас є певні дисципліни, які ми вивчаємо разом. Певний базовий курс, який є і на нашому факультеті, і на ІХФ. Різниця полягає в тому, що вони більше вивчають свою сферу, а ми вивчаємо більше прилади. В нас це навігаційні системи, оптичні, медичні, роботизація, нейронівний контроль. І ми вивчаємо прилади, пов'язані з цією сферою і запровадження їх в життя. Наприклад, ми можемо допомогти автоматизувати певне виробництво або автоматизувати будь-яку сферу життя людини. Тобто ми займаємось впровадженням приладів в життя, саме наших приладів, які вивчаємо тільки ми. Тобто виходить, що 174 спеціальність на ІХФ і 174 спеціальність на ПБФ – це все одно різні спеціальності, грубо кажучи, якщо вдаватися в подробиці, в деталі. Так, насправді так. А які в тебе плани? Може, ти вже над чимось працюєш, щось плануєш винаходити, і може вже завтра про тебе напише, я не знаю, Popular Science? Ну, не знаю, чи напише, але я вже маю 3 публікації у фаховому журналі. Ого! Розкажи, що це за статті. Це обов'язково наукові статті, я так розумію, в науковому стилі. І про якісь розробки чи що? Фахові статті є обов'язковими для магістрів та аспірантів, але бакалаври також можуть займатися цією діяльністю. Для цього, зокрема, потрібно співпрацювати з певним викладачем, який буде у вас науковим керівником. Потрібно проводити певні дослідження, які потім ви можете описати у своїй статті. Це не так складно, як здається, але для цього справді треба докладати певних зусиль. Я досліджую безпілотні літальні апарати, зокрема, способи, як їх можна зробити більш автономними. І з цією сферою, з цим дослідженням я також їду у Канаду в травні, буду працювати з канадським професором над забезпеченням дрону пасивної навігації. Тобто пасивна навігація – це навігація за допомогою комп'ютерного зору. Тобто дрон сам може виявити деякі перешкоди, їх обходити і вирішувати, як будувати наступний маршрут. Нічого собі. Можливо, тобі хтось з цим допомагає, якось викладачі тебе підтримують. На факультеті є якесь оснащення, щоб ти якісь досліди ще проводила? Так, мене дуже підтримують викладачі. В нас навіть є дрон, яким можна користуватися, його програмувати, використовувати для власних досліджень. Мене дуже підтримує мій науковий керівник, я дуже сильно йому вдячна. Це Муравйов Олександр Володимирович. На багатьох факультетах КПІ студенти мають змогу їздити за кордон. У вас є такі міжнародні програми? Так, у нас є міжнародні програми. У нас і факультет співпрацює з деякими університетами закордонними. Це університети Франції, Польщі, Німеччини. І також ми можемо відкрито їздити по програмам Erasmus. Нам з цим допомагають, з оформленням документів. Нас підтримують саме викладачі. Тому хто бажає і відповідає вимогам, а вимоги – це добре вчитися, бути активним, можливо, волонтерити, мати якісь здобутки, ті, в принципі, можуть поїхати за бажанням. Так, а твоя поїздка до Канади? Це загальноуніверситетська програма. Сутність програми в тому, що канадські викладачі, вони виставляють свої проєкти, над якими вони хочуть працювати влітку, і пропонують іншим студентам. Студенти з усього світу обирають проєкти, над якими вони хочуть працювати. Наступним етапом є те, що канадські викладачі, вони обирають студентів, які їм підходять. Вибирають за резюме, за якимись здобутками, за діяльністю, за середнім балом навчання. Проводять, можливо, інтерв'ю, якщо це потрібно. І після того, як студенти обрані, їм пропонується програма стажування, яка повністю оплачується. І вони можуть поїхати до Канади, якщо в них є можливість і ще залишилося бажання. Тобто ти складала резюме, ти добре навчалася, і ти ще й проходила інтерв'ю, чи ти його не проходила? Я подавалася на декілька проєктів одночасно, це можливо. Ось, і з деяких я проходила інтерв'ю, з того, на яке я потрапила, інтерв'ю я не проходила, але всі документи були подані так, як потрібно. Це і резюме, і виписка оцінок, і список здобутків, інтересів і так далі. Як факультет відбирає студентів для такого відрядження? Тільки за рахунок успішності в навчанні чи як?
Я так розумію, хлопці ж все одно не їдуть. Хлопці не їдуть, але зараз є можливості онлайн-стажування, наприклад, на тій програмі, яку я подавала, там можливо проходити стажування онлайн на деяких проєктах. Тобто це залежить від того, що вимагає викладач канадський. Ось. Загалом відбирається не тільки по оцінкам. Це важливо. Важливо мати високий середній бал, але також ти маєш бути активним, ти маєш, можливо, проводити власні дослідження, або волонтерити, це також дуже впливає, або брати участь в діяльності студради. Тобто це не тільки навчання, а це, в принципі, твоя діяльність у всьому твоєму житті. Опиши навчання на ПБ в трьома словами. Ох, це буде, напевно, складно, бо... Я дуже сильно люблю свій факультет. Окей. Це наука, практика і відкриття. Цікаво. А кого з мега-крутих випускників вашого факультету ти знаєш? І де він працює? Можливо, хтось працює на Боїнг, я не знаю. В нас багато, насправді, випускників працює на Боїнг. У нас один з факультетів, який готує спеціалістів для цієї компанії. Також у нас є випускники, які працюють у Google, GlobalLogic, Ajax, Huawei, Lenovo. Деяких з них я знаю особисто. Студенти працевлаштовуються там і можуть успішно працювати. У таких великих компаніях. І що, таку роботу реально можна отримати завдяки зв'язкам ПБФ, які ти отримуєш під час навчання? Так, реально можна отримати. В мене навіть є кейс, студент моєї групи вже працює на Huawei. Яка зараз ситуація на ринку праці по ваших спеціальностях? Важко чи легко знайти роботу? Роботу знайти реально. Якщо ти навчаєшся, робиш певні свої дослідження, готовий вкладатися в особистий розвиток, то працевлаштуватися можливо. Тобто це не так важко. Але не може бути такого, що ви там просто просиділи, отримали диплом і працевлаштувалися у Google. Такого бути, на жаль, таке неможливо. Ну, це зрозуміло. Існує думка, що інженери мало заробляють. Розкажи, скільки може заробляти інженер по вашому фаху? Це неправда. Інженери заробляють достатньо багато. Заробітна плата насправді залежить багато від чого, як від вашого досвіду, так і країни, в якій ви працевлаштовані. Я знаю, що на стажуванні студенти отримують вже 30-40 тисяч, і це лише стажування. Далі постійно зростає заробітна плата з ростом кваліфікації, з ростом досвіду роботи. Угу. Тепер стало зрозуміло, що інженери дуже цікава і прибуткова спеціальність. Насправді так. Звертайте увагу. Іване, дякую тобі за таку насичену розмову. Ви пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей випуск про ПБФ і про який факультет вам розказати далі.